Давай ещё нормально. Може по льду піде? Так, зараз будемо брати це озеро. Таке маленьке воно. О, от та нормально. Ні, можна ще чуть далі. Щоб колеса вперед не піднялися. Димон, щоб колеса піднялися вперед. Thank you.
Огонь! Хай бере махом, вийде. Вийде, та нормально він. От сюди по-маленькому, тут такий обривчик. Бомба, блядь. Все, там. Подожди. Та ти що, бля? А це красава, бля. Чим більше розгону, тим вище колеса. Чотири веде, включи. Походу передній мозку.